Мої вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Це програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити уже за мить. Ми починаємо. Охорона праці на підприємствах, як часто травмуються і помирають люди, який алгоритм отримання компенсації та лікування. В НАЗК новий очільник Олександр Мангул. Чи запрацює агентство по-новому? І наймасштабніше відключення води чекає на столицю 30 та 31 березня. Про це підемо за лічені хвилини, а просто зараз найсвіжіша добірка новин у студії мій колега Олексій Кіпкало. Олексо, вітаю, тобі слово. Дякую тобі, Владо. Отже, ми розпочинаємо. Новим головою Національного агентства з питанням запобігання корупції обрали його члена Олександра Мангула. Таке рішення ухвалили на сьогоднішньому позачерговому засіданні агентства. Олександра Мангула Кабмін призначив членом НАЗК у січні цього року. Саме сьогодні сплив термін повноважень на посаді голови його попередниці Наталії Корчак. І у ці хвилини спливає 48 годин, як повіреному Росії в Україні вручили ноту про оголошення 13 російських дипломатів персонами нон-грата. Вони вже мали полишити територію України. Наша держава вислала найбільше дипломатів Російської Федерації після Сполучених Штатів та Великої Британії. Загалом 28 країн світу та міжнародні організації вирішили видворити близько 150 співробітників представництв Росії. Відомо, що представники російського консульства виїхали з України автівками. Як покинули нашу державу інші дипломати, поки невідомо. Це міг бути авіарейс до Мінська або ж чартерний рейс до Москви, бо прямого авіасполучення з Росією Україна не має. Тепер до війни з Росією. Понад 30 обстрілів здійснили минулої доби російські найманці на Донбасі. На щастя, ніхто з українських військових не постраждав. На Луганському напрямку з мінометів агресор вів вогонь біля населеного пункту Новолуганське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів тричі обстріляли околиці Луганського. Також великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю противник застосував неподалік Зайцевого. Але епіцентром ворожої активності залишається Донецький напрямок. Окупанти застосували по оборонних позиціях наших захисників гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, вели вогонь з озброєння БМП. Ворожу активність зафіксовано в районі Авдіївки, Опитного, Павлополя, Новотроїцького, Лебединського, Старогнатівки, Кам'янки, Талаківки, Мар'їнки, Гнутового, Широкиного, Пісків, шахти Бутівка та Водяного. Перевірки торгово-розважальних центрів на пожежну безпеку почнуться 3 квітня. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій КНДА Роман Ткачук. Насамперед інспектуватимуть ті ТРЦ, в яких раніше вже були виявлені порушення. Спочатку з'ясують, чи виправлені недоліки і виконані всі приписи пожежників, а вже потім візьмуться за решту закладів. Напередодні мер Києва дав доручення перевірити всі торгово-розважальні центри щодо пожежної безпеки. В каждом торгово-развлекательном центре можно найти замечания о вопросе пожарной техногенной безопасности. Они есть, и наша задача на сегодняшний день добиться от властников данных торговых развлекательных центров их полного устранения данных замечаний. В противном случае, мы уже обсуждали данный вопрос с мэром, информация будет передаваться на правоохранительные органы, и через суд будем добиваться ограничения работы данного торговельного центра до выполнения, устранения всех замечаний. Чергове ДТП заблокувало рух громадського транспорту на Оболоні. Зупинилися трамваї і тролейбуси. На місці перебуває наш журналіст Юрій Орловський, він на зв'язку зі студією. Привіт, Юро, то що там трапилось? Вітаю, Олексо. Зараз вже рух на вулиці Маршина Малиновського в бік контрактової площі відновлено. Тут було незначне ДТП кілька годин тому. Було заблоковано рух 16-го трамваю, 24-го тролейбуса, але вже повністю дорожній рух як для автомобілів, так і для громадського транспорту відновлено. Ми встигли ще застати поліцейських, які нам розповіли, що це було незначне ДТП, проте мало місце необачність водіїв, які втратили пильність під час водії.
водіння. І це вже, нагадаю, не перше ДТП за сьогодні. Ми вже вам розповідали про автомобільну аварію на перетині вулиць Володимирської і бульвару Тараса Шевченка. Там також один з водіїв був необачним, через що сталася аварія. Також заблоковано було надовго рух громадського транспорту. Можливо, зростання кількості ДТП свідчить про те, що через покращення погодних умов водії думають, що можна їздити швидше і бути менш обачними. Але це не так. І цьому є доказ те, що зростає кількість ДТП. Тож будьте обачними і не порушуйте правила дорожнього руху. Студія. Дякую тобі, Юра. Юрій Орловський з Оболоні, де через аварію довго простояв громадський транспорт. У документах із Гонконгу митники Києва виявили 205 діамантів. У ДФС повідомляють, що помітили схованку завдяки рентгенологічному обладнанню. Експрес-тест встановив, що це діаманти. Прозорі камінці лежали у спеціально вирізаному в документах отворі. Отримати відправлення мав наш співвітчизник, але за порушення митних правил коштовності конфіскували, ще й наклали штраф у 100% розмірі вартості знахідки. Усі комунальні служби та столичні балансоутримувачі мають якнайшвидше прибрати свої території в період танення снігу. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, протягом зими під снігом зібралось чимало сміття, яке потрібно прибрати з вулиць до істотного потепління. Дотримання вимог благоустрою ретельно перевірятимуть. Завдання дуже швидко, з урахуванням погодних умов, прибрати місто. Це стосується всіх балансоутримувачів, наших комунальних служб і не тільки. Всіх, хто працює в місті, хто має земельні ділянки, нерухомість, повинен прибрати біля себе. Це завдання номер один і будемо жорстко вимагати з усіх дотримуватися саме таких вимог і передбачених правилам благоустрою міста Києва. Понад 3,5 тисячі об'єктів культурної спадщини на сьогодні обліковуються у столиці, але з них лише близько 900 внесені до Державного реєстру Міністерства культури. Проте через недосконале законодавство, відсутність спеціального резервного фонду, нечіткий механізм притягнення до відповідальності несумлінних власників та відсутність охоронних договорів, нині складно забезпечити охорону цих об'єктів, кажуть у КМДА. Ми сьогодні маємо можливість говорити про те, що треба зберігати садибу Бумрашка, майже весь Андріївський узвіз, будинок Сікорського, замок барона Штейнгеля, садибу Міхельсона, і цей перелік не завершений. В Україні більше 400 міст, які мають в себе пам'ятки історії, які мають охороняти культурну спадщину. Ми завжди говоримо, що все починається з Києва, відповідно, саме ми маємо бути першими, які продемонструють Україні, як потрібно це робити. У нас більше 3 тисяч пам'яток культури, з них половина там, в державному реєстрі. Мене сьогодні було одне завдання. Ми маємо сказати, що у нас є в місті один відповідальний за проведення цієї роботи. І не розмивати, і не розкладати цю роботу по кубкам, потім неможливо її просто зібрати і зрозуміти, в якому стані все це знаходиться. Забезпечити охорону культурної спадщини повинен буде, зокрема, історико-архітектурний опорний план міста. Його вже в травні мають представити у міській адміністрації. Робота над розробкою триває вже не один рік. Це надважливий документ, який надасть повну інформацію про історично-культурний потенціал міста. Він міститиме межі та режими використання зон охорони пам'яток та історичних ареалів. Це планування забудови, пам'ятки архітектури містобудування, археології, історії, садово-паркового мистецтва і цінні ландшафти, які необхідно зберігати, а також про втрачені об'єкти культурної спадщини і наші археологічні шари, і ті місця, в яких неможливо використання цих територій або при підземних роботах, або надземних. Річковий пасажирський трамвай у Києві планують запустити наприкінці квітня, початку травня. Про це повідомили у департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Зараз мерія спільно з адміністрацією річкових портів розраховує економічну доцільність запуску регулярних водних маршрутів. Столичний річковий трамвай під час навігації ходить Дніпром у вечірні та ранкові години. Маршрут пролягає від поштової площі через Наводницький парк до Березняків, а також від поштової до Оболоні. Теплохід може взяти на борт до 120 пасажирів. У Подільському районі столиці розпочався перший шкільний хакатон. Змагання з програмування приймала спеціалізована школа номер 3 з поглибленим вивченням IT. Різними мовами писали команди для роботів в інтенсивному режимі нон-стоп. Змагалися 7 команд із 10 учнів, які під керівництвом менторів працювали над розв'язком 5 різних задач. Триватиме хакатон протягом 2 днів. Переможців визначать завтра.
мы мечтали провести хакатон в своей школе, потому что наша школа занимается углубленным изучением информационных технологий. И программисты, робототехника – это сегодня то, на чем держится мир. В нашей школе изучается Java-программирование. Особой подготовки не нужно, ведь хакатон тем и интересен, что дети учатся в процессе. Самое главное – это не победа, а участие. Мы хотим, конечно, было бы желательно выиграть. Мы выносливы, сильные, умные – это самое главное. НСК «Олімпійський» закриють на 2 місяці. Про це повідомляє прес-служба арени. Стадіон починає підготовку до проведення фінального матчу Ліги чемпіонів УЄФА, який відбудеться 26 травня. Тож із 14 квітня по 5 червня НСК «Олімпійський» буде закритий для проведення будь-яких заходів. Також скасують екскурсійні тури та тренування. Оновлена арена відчиниться 6 червня. Ще ж на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красівницькому. Отже, Влада, ефір твій. Олексо, дякую тобі. Дякую за добірку свіжої інформації. Більше дійсно о 19:00 ми ж будемо розпочинати. Отже, Конституція України статтею 43 гарантує кожному право на працю. Цією ж статтею основний закон визначає, що кожен має право на належні, безпечні, здорові умови праці. Але погодьтеся, не завжди все, що записано в Конституції, відповідає реаліям. Згідно з даними Державної служби з питань праці, лідером виробничого травматизму є соціально-культурна сфера. У минулому році там постраждала 951 людина. На другому місці – вугільна промисловість, 780 осіб. Третє місце – агропромисловий комплекс, 537 людей зазнали травм. 336 у сфері машинобудування і замикає п'ятірку будівництво. Там травми отримали 224 людини. Разом із вами будемо і з нашою гостею будемо дізнаватися, що робити в разі виробничої травми, як отримати компенсацію, до кого і коли звертатися. Про це і піде далі мова. Сьогодні у студії Галина Ломарьова, лікар-хірург, голова Центральної медико-соціальної експертної комісії номер 2 міста Києва. Доброго вечора. Добре. Власне, ми запрошували на ефір представника Державної служби України з питань праці, але, на жаль, така велика і важлива структура не знайшла фахівця, який би зміг бути гостем студії і відповідати на мої запитання, на ваші запитання, шановні глядачі. Але менше з тим, долучиться також до нашого спілкування і Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики. Власне, від нього дізнаємося більше таку юридичну площину, юридичну сторону цього питання. А з пані Галиною, звичайно, будемо говорити вже просто зараз. Пан Павловський дещо пізніше доєднується. І закликаю також користувачів Фейсбуку ставати учасниками нашого опитування. На сторінці телеканал «Київ» проголосуйте. Запитання наступне. Які, на вашу думку, причини виробничого травматизму? Пропонуємо варіанти відповіді. Некомпетентність працівника, відсутність належних умов для праці, можливо, форс-мажори. Так само можете і долучитися за допомогою телефону 223-09-71, поставити свої запитання, висловити свої думки. Будемо чекати на ваші дзвіночки. Пані Галино, будемо розпочинати. Власне, якщо говорити за динаміку травматизму, за нещасних випадків, які відбуваються на виробництві, на підприємствах, за цей рік, якщо у вас є статистика по, відповідно, можливо, місту Києву, і загалом динаміка за роки, збільшилася ця кількість, зменшилася? І на вашу думку, з чим це пов'язано? Прошу, будь ласка. Уважаемые зрители, производственный травматизм, как любой травматизм, он является серьезным моментом и медицинским, и социальным, поскольку это иногда заканчивается летальным исходом, то есть смертью, иногда приводит к инвалидности. Если брать статистику по городу Киеву, производственных травм, то особой тенденции к росту нет, поскольку сейчас очень многие предприятия не работают в полную силу, поэтому количество зарегистрированных травм, во всяком случае тех, кто приходит к нам на медико-социальную экспертную комиссию, несколько уменьшилось. В этом году, вернее, в 2017 году, мы посмотрели по последствиям производственных травм и признали инвалидами 23 человека. 23 человека. То есть, если брать всю структуру инвалидности, то производственный травматизм в данном случае составил 0,3% от всех признанных впервые инвалидами.
Вот, поэтому, но вместе с тем травмы различной степени тяжести устанавливаются группы инвалидности, и в тех случаях, если, предположим, тяжесть травмы не является основанием для установления группы инвалидности, больной или пострадавший, получивший производственную травму, он имеет право на возмещение ущерба со стороны предприятия, в данном случае или фонда, и в таких случаях ему на МСЭК города, на ПСЭК любых областей, устанавливается процент стойкой утрати трудоспособности. То Але есть, для того, щоб це було, теж да. потрібно пройти ось ці про да, алгоритми да. детальніше, так, ми поговоримо да. пізніше, для того, чтобы этот вопрос рассматривать, значит, во-первых, пострадавший должен, ну, во-первых, ему должны оказать первую помощь, отвезти в больницу, провести соответствующее лечение. Затем обязательно в таких случаях составляется акт о несчастном случае на производстве, который является документом, подтверждающим факт производственной травмы. Почему? Потому что это имеет значение для вынесения причины инвалидности, если человек будет признан инвалидом, и является основанием для установления процента утраты трудоспособности, если травма на производстве. Цей акт выдается предприятием. Предприятие, специальная комиссия, которая есть, значит, входит инженеры по технике безопасности, представители фонда социального страхования, то есть составляется акт по форме Н1, он называется акт о расследовании несчастного случая на производстве. И этим цей актом... акт, даруйте, має да. бути незалежно від того, людина або просто хоче отримати компенсацію, або якщо це там група, він має бути, так? Значит, если травма получена на производстве и руководство техника безопасности к этому относится, как я считаю, ответственно, то акт должен быть составлен. В тех случаях, если предприятие не соглашается с составлением акта, считая, что это к производству не имеет отношения, в таких случаях пострадавшего имеет право обратиться в суд. И для решения вопроса и подтверждения, что действительно эта травма является производственной. Затем проходит курс лечения. В случае благоприятного течения он находится на больничном листке. Больной, пострадавший до 120 дней. Затем направляется, если он не сможет выйти на работу, травма более-менее серьезная, значит, тогда он направляется на нашу службу медико-социальной экспертизы, где мы определяем возможность долечивания. Для этого продлевается больничный листок свыше положенных 120 дней. То есть больной заканчивает лечение и выходит на работу. Вот. Или же, если эта травма серьезная, есть какие-то последствия осложнения, в таких случаях устанавливается группа инвалидности. Одна из групп инвалидности. Вы згадали 120 дней. То есть, если людина отримала травму, звернулася до вас, то 120 дней это відведено на лікування. На лікування, да. Да. Это 120 дней лечится человек по больничному листку, работающий человек. Если в течение 120 дней он не сможет приступить к работе, в таких случаях он направляется на нашу медико-социальную экспертную комиссию, которая рассматривает вопрос, я еще раз повторюсь, что или продление больничного листка, что он долечился и затем вышел на работу, или же в тяжелых случаях, в таких случаях устанавливается группа инвалидности. И вот тогда имеет значение именно акт о несчастном случае на производстве, потому что причиной инвалидности устанавливается трудовое увечье. То есть, например, третья группа трудового увечья. Кроме того, что определяется группа инвалидности, определяется процент утраты трудоспособности в соответствии с тяжестью травмы, и определяются дополнительные виды, как мы говорим, возмещения ущерба. То есть лечение, если это нужно, протезирование, назначение, использование различных средств передвижения, ухода. То есть то, в чем нуждается больной. И вот эта вся информация о том, в каком лечении нуждается больной, она составляется на основании заключений лечебных учреждений, которые направили к нам больного, и на основании это все включается в реабилитационную программу инвалида. Значит, все возмещение ущерба по производственным травмам ведется за счет фонда социального страхования. То есть больной имеет право лечиться, имеет право получать лекарства, имеет право быть обеспеченным средствами ухода и передвижения, и все это бесплатно за счет фонда социального страхования. Але ж за умовою, що буде відповідний перелік документів, і ми назвали лише один, так? Акт про нещасний випадок, пов'язаний з виробництвом. Форма Н1, про яку ми згадували. Але ще, ось я дивлюсь, відкрив безпосередньо перелік. Так? Отже, на компенсацію потерпілому, точніше, компенсацію потерпілому підприємство виплачує як
вже ми говорили, за рахунок коштів Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. І виявляється, який перелік? Потрібна заява, розрахунок від підприємства, в якій зазначається, зокрема, і сума витрат підприємства, починаючи з дня втрати працездатності, копія листка непрацездатності, акт про нещасний випадок згадували, акт спеціального розслідування нещасного випадку, так? Форма N5. Ну, це форма, яка составляється, якби, незалежно до нас, до приходу на медико-соціальну комісію. Ще мав бути гість, і він би розповів, тому доводиться ось теж розповідати. Отже, що ще? Довідку про середню заробітну плату, ну, тобто дохід згідно, і витяг з табеля обліку робочого часу потерпілого, завірений підприємством. Власне, ось ці нюанси, звичайно, можна подивитися в інтернеті, але, можливо, когось немає змоги зараз, заразом, і просто послухати, що стосується експертизи. Людина, давайте розберемо кілька якихось прикладів, можливо, з вашої особистої практики, тому що так буде більш зрозуміло. Розглянемо два варіанти. Умовно кажучи, людина втратила працездатність, ну і зрозуміло, що, наприклад, там інвалідність. І доводиться подовжувати ось термін перебування в лікарні. Минуло 120 діб. Так. І що далі? Ось ці два приклади давайте розберемо. Відбувся нещасний випадок на виробництві, травма. Так. Що людина, підприємство робить далі? Прошу, будь ласка. Ну, что касается лечебного учреждения, вы сказали, основные документы, которые направляются к нам, это направление нам СЭК, больницы или поликлиника, которая лечит больного, направляет соответствующим пакетом документов. И к этим документам обязательно, значит, обязательно должен быть акт о несчастном случае и акт по форме N5, если это проводится расследование несчастного случая. Когда больной приходит, документы поступают к нам, больной приглашается на свидетельствование на комиссию, медико-социальную экспертную комиссию. А свидетельствование может проходить непосредственно на базе лечебного, то есть в нашей комиссии, или же если это больной в серьезном и тяжелом состоянии, нетранспортабельный, а свидетельствование проводится или в больнице, там, где он находится, предположим, или на дому, если он сам не может в силу своего здоровья, так сказать, прийти на комиссию. Если это травма, ну, предположим... Цим, до речі, займаються винятково члени комиссии. Чи, скажімо, лікар в лікарні, так, який лікує безпосередньо пацієнта, може зробити висновок і на основі цього, чи ні? Має бути представники комісії. Врачи лечебных учреждений должны дать оценку состояния и качества лечения. Вот была травма, проводите на такое-то лечение, и чем она закончилась. То есть, какие нарушения есть на момент направления на МСЭК. То есть, мы должны знать, какие функциональные, как мы говорим, нарушения есть по последствиям травмы. Потому что от этого зависит группа инвалидности, предположим, а если группы нет, от этого зависит еще и степень утраты трудоспособности. Потому что каждая травма, перелом пальца, предположим, на кисти, мизинца – это одно, перелом бедра – это одно, перелом там, пяточной кости – это другое. То есть, разная степень утраты трудоспособности. И поэтому, когда вот эти документы уже поступают, тогда мы проводим освидетельствование больного. Весь пакет медицинских документов, необходимые, если нужно, дополнительные методы обследования, и выносится экспертное решение. Решение о группе инвалидности выносится соответственно нашим критериям установления группы инвалидности. И в зависимости от тяжести, это может быть первая группа, которая сейчас подразделяется на первую А и первую Б, то есть самая тяжелая группа. Вторая группа инвалидности и третья группа инвалидности. Больные, которые проходят у нас, группа инвалидности устанавливается со сроком. Если, предположим, больной еще нуждается в лечении, лечение не закончено. Или же в некоторых случаях, если эта ситуация приравнивается к анатомическому дефекту, тогда устанавливается группа инвалидности, может устанавливаться бессрочно. И кроме того, этому пострадавшему, кроме того, что мы выносим причину трудовой увечья, мы пишем, что он нуждается в стационарном, санаторно-курортном, там, медикаментозном лечении, обеспечении там, средствами передвижения, ухода и так далее. И выдается документ. Один документ – это справка о группе инвалидности, по которой он имеет право на получение пенсии. Так, и второй документ, который мы выдаем, это справка о степени стойкой утраты трудоспособности. То есть оценивается в процентах, сколько потерял в результате данной травмы пострадавший. И бывают выпадки, даруйте, когда есть тимчасова втрата працездатності. В таком разе тоже доведется потом, что делать людям? Значит, в тех случаях, когда больной пролечился, предположим, 120 дней,
И он затем вышел на работу, но остались какие-то последствия. Он может быть, при наличии акта о несчастном случае, может быть повторно направлен к нам для решения вопроса о степени утраты трудоспособности по тем остаточным явлениям, что осталось после полученной травмы. Угу. Некоторые травмы проходят бесследно, а у некоторых все-таки остаются какие-то последствия. Ось тут до нашої розмови ще варто було б додати таку юридичну складову, без якої, ну, нікуди. Допоможе нам у цьому Юрій Білоус, юрист. Пане Юрію, доброго вечора, радий вас вітати. Доброго вечора, також радий вас вітати. Власне, говоримо зараз про охорону праці, про виробничий травматизм. Ось від пані Галини, лікаря-хірурга, почули... Одну сторону, від вас хотілося б дізнатися юридичні моменти, які виникають. Я вже озвучував, власне, які документи безпосередньо потрібні для того, аби потерпілому фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України виплатив кошти. Як юридично ось відбулася на виробництві травма, на підприємстві? Безпосередньо, як має зреагувати потерпілий, як має юридично все оформлювати підприємство? І загалом, якщо виникають якісь такі сумнівні моменти, ну, звичайно, це суд. Але щоб до цього не дійшло, що має пам'ятати і знати кожен працівник? Дай Боже, щоб, можливо, ці знання ніколи не знадобилися нікому, але, не дай Боже, станеться якась ситуація. Прошу, будь ласка. Ну, в першу чергу, що повинен знати кожен працівник, це те, що він повинен знаходитися на робочому місці виключно у той робочий час, який зазначено в правилах внутрішнього трудового розпорядку. Чому? Тому що дуже часто в правилах написано з 9 до 18, у людини написано, що він виконує такі трудові функціональні обов'язки, які є нешкідливими, але особа знаходиться і вночі, особа знаходиться ввечері, особа знаходиться під ранок. Тобто вона може зазнати травму і в подальшому буде не просто довести, що саме ця травма здобута внаслідок того, що він виконував свої професійні обов'язки. Тому що роботодавець дуже часто, це з практики кажу, дуже часто намагається уникнути будь-якої відповідальності за те, що, по-перше, охорона праці на підприємствах, на компаніях знаходиться просто на дуже низькому рівні. Працівників не ознайомлюють з тими вимогами, які їм необхідні для того, щоб безпечно виконувати усю їх роботу. І тому ось така ситуація має місце. І в мене практика, до речі, нещодавно була, коли особа фактично втратила один палець, але в неї там була якась робота в трудовому договорі прописана, яка, ну, жодним чином є не шкідливою, тобто на ній втратити палець, ну, дуже важко. Але вирішувало так от компанію без звернень до швидкої допомоги, без фіксування всього, ну, вирішувало таким чином, щоб уникнути відповідальності від роботодавця, тому що дуже часто люди, працівники просто бояться і питати, чи є всі документи, чи безпечні прилади, на яких вони працюють, чи всі ведуться журнали з охорони праці. Їх дуже великий перелік. Інспекція праці нічого не перевіряє, по суті. Дуже рідко проводяться перевірки на сьогоднішній день. І тому така ситуація, коли люди працюють, по суті, наскрізь страх та ризик. Ось щодо часу, бо, ну, різне може трапитися. Людина, скажімо, затрималася на роботі або прийшла раніше і відбулася травма. Це вже відповідальність безпосередньо людини. І щодо ще один такий цікавий момент. Людина, коли, скажімо, їде на роботу і травмувалася, це можна з юридичної точки зору вважати як травмою на підприємстві, на роботі? Чи це теж відповідальність суто людини? Ну, тут буде відповідальність суто людини. Чому? Тому що ця травма сталася не внаслідок виконання професійних обов'язків. Тобто, якщо людина там їде на роботу чи з роботи, ну, це, власне, її особисті питання, і статися може все, що можна уявити. Тому це стосується питань, які безпосередньо сталися от на виробництві, на заводах, на фабриках. Добре, де є от такі шкідливі, особливі умови праці. Тому що, на що потрібно звертати увагу людям? Що якщо виконуються такі роботи, які шкодять їх здоров'ю, наприклад, з високим рівнем звуку, наприклад, то місця повинні бути атестовані,
повинні бути додаткові виплати. Люди мають право на додаткові відпустки. Це перше. А якщо цього всього немає, то і стається травма, чи не сплачуються такі додаткові кошти, не надаються додаткові інші блага, передбачені кодексом законів про працю, звертайтеся з офіційними заявами до роботодавця, фіксуйте їх в канцелярії, звертайтеся до Державної інспекції праці. Ні-ні, а й можуть проводити перевірки. І якщо сталася травма, і от така ситуація, коли фактично все проти вас, будь ласка, є велика кількість людей, яка, може, з вами працювала в цей момент. Угу. Є телефони, можна фіксувати на фото, на відео, залучати для доведення своєї позиції, залучати свідків, працівників своїх, викликати, безумовно, офіційно, викликати швидку, фіксувати, яка саме травма сталася і внаслідок чого, щоб все це було зафіксовано, тому що в подальшому саме велика кількість доказів, належних, допустимих, таких, з яких буде можливо встановити, що відбулося, вона надасть можливість досягти результату і досягти тієї правди, яка от є, і досягти, безумовно, і виплат, і притягнення до відповідальності винних осіб. Пане Юрію, розпочинали нашу розмову з того, що ви ділилися власним досвідом. Чи траплялися, можливо, у вашій юридичній практиці такі випадки, коли травма була не фізичною, так, а як у нас кажуть, всі в народі кажуть, всі болячки, всі хвороби від нервів. Є робота з різним рівнем напруги емоційної. Юридично, як на мене, напевно, дуже складно довести, що ось якісь умови, які психологічно тиснули на людину, які спричинили, можливо, нервові зриви, а потім вже це і безпосередньо рефлектувало на організм. Тут юридично, наскільки складно це все доводити, зрозуміло, що і має бути відповідний лікарський висновок. Чи траплялися такі випадки у вашій практиці? Я вам більше того скажу, що навіть є висновки Верховного суду, там воно стосується державних службовців, у нас таких людей в країні дуже багато, щодо керівників таких державних установ та організацій, яким фактично в силу їх посади заборонено з підлеглими розмовляти з висловами, ну, такими матерними, як кажуть. Mm-hmm. І це карається законом, це є підставою для звільнення таких осіб. Безумовно, наприклад, на нарадах якихось дуже часто використовуються. Я мав справу з Міністерством оборони, там взагалі це форма розмови така. І, безумовно, це впливає на моральний стан особи, спричиняє душевні та моральні страждання, безумовно, тому що це порушує її право на нормальне життя. І це може бути підставою для стягнення шкоди моральної вже. З неї, до речі, якщо подавати до суду, щоб всі телеглядачі це знали, не сплачується судовий збір. Навіть якщо ви заявляєте там 100 тисяч, 500, мільйон, судовий збір ви не сплачуєте. Але ви вірно зазначили, тут треба експертний висновок, що дійсно були такі страждання і причинно-наслідковий зв'язок. Тобто підстава для страждань і самі страждання. От все це можна довести. Так непросто, так не швидко, але все можливо. Все можливо, але чим більше доказів, перелік їх дуже великий. Фото, відео дуже раджу використовувати, тому що дуже сучасно і воно дуже красномовно може свідчити про ті чи інші обставини. Тому можна все робити, можна. Не пане Юрію, і на сам кінець. На сам кінець, щоб підбити підсумочок нашої з вами розмови, ось фото, відео, так, фіксація, юридичну силу безпосередньо в суді, яку має і додати до цього, до фото-відео, які документи обов'язково потрібно, якщо сталася виробнича травма, що має вимагати безпосередньо працівник у підприємства? Наказ про призначення на роботу. Перше. Посадові обов'язки, посадова інструкція, правила внутрішнього трудового розпорядку, усі ті інші документи, які стосуються виконання посадових обов'язків. Це можуть бути інструкції, накази, вся документація з охорони праці, зафіксований документально виклик швидкої допомоги, акт складений про виробничу травму, всі інші проплати, що ви сплачуєте за відновлення, так, після травми, всі витрати, які несуться перед швидкою допомогою в лікарнях,
Все це повинно бути. А щодо електронних доказів, наприклад, щодо фото та відео, вони мають абсолютно рівну силу з показами свідків, з письмовими доказами, з речовими доказами. Це все перелік доказів, які на сьогоднішній день нові процесуальні закони прийнято в грудні місяці. Вони вже просто в законі просто перелічуються і мають рівну силу на ту чи іншу обставину. Тому можна використовувати, навіть просто потрібно. Почули вас, пане Юрію. Дуже дякую вам, що знайшли час для спілкування. Був радий вас чути. Юрій Білус, юрист, доєднувався до нашого обговорення. Пані Галино, ось той момент психологічний, дуже цікавий. І не випадково, я згадав, як кажуть в народі, що всі у нас болячки якісь, все, що ж стається, ну кажуть, ну від нервів, тому що нервуєш, воно впливає. Є дуже нервові і виробництва, і, ну звичайно, там і колектив впливає, але сама робота, атмосфера, вона ж може призвести до захворювань і серцево-судинної системи, і загалом до нервових зривів. Це якось довести, як можливо? Ну, я считаю, что вот Юрий Белоус... Чи не погоджуєтеся? Нет, я с ним согласна. То есть информация очень... Нужно собирать всю возможную информацию. Но согласитесь, что у каждого из нас с вами работа, она связана с определенным эмоциональной нагрузкой. И сказать наверняка, что вот эта ситуация стала из-за того, что мы работаем в нервных условиях, да? Дуже складно довести это, да? Это очень сложно, потому что причина любого заболевания – это не только нервный фактор, понимаете? Как есть причина заболеваний, которые не связаны с эмоциональными нагрузками. Хотя, если явно есть такое понятие, как моральный ущерб, то такие ситуации доказываются, вот как сказал предыдущий оратор, доказывается, естественно, на основании множества всевозможных документов, и это доказывается в суде. И тогда есть такое понятие, как возмещение ущерба по моральному ущербу. Есть такое. Но это решается через суд. Наша служба такой не занимается. Мы занимаемся чисто физическими травмами. Это опорно-двигательного аппарата, внутренних органов, черепно-мозговыми травмами, которые, это сказать, доказуемы, которые можно, так сказать, наверняка сказать и однозначно сказать, что это было действие на какого-то травмирующего фактора. Это может быть или ток, или падение с высоты. То есть это все более просто, я считаю, доказуемо, во-первых, факт этой производственной травмы. А во-вторых, это дает возможность как бы и оценить и степень тяжести больного. Больной, даже получивший физическую травму, он все равно морально тоже страдает. Согласитесь, когда мы начинаем болеть, мы страдаем не только от того, что болит голова там, или нога, или рука, болит вообще. Мы страдаем от этого. Поэтому моральные страдания, они сопровождают как бы любую физическую травму. Но оценить их степень как бы тяжести вот, с точки зрения конкретно, вот, поэтому она и очень сложно. Каждый больной на свою травму, на свое заболевание реагирует по-разному. Также бывают очень тяжкие больные с тяжелыми травмами, которые достойно выходят из этого состояния. И поэтому во многих случаях именно вот исход лечения зависит от настроения самого больного. Если есть желание к выздоровлению, если он как бы адекватно, реально оценивает, есть желание выздороветь, то в таком случае и сам процесс как бы идет благополучно. И тяжких последствий не бывает. Поэтому... Так. Да. И поэтому, что касается еще раз морального ущерба, это такой вопрос, который очень сложно, трудно доказуемый. Во-первых, это если он имеет место быть, то, как сказал юрист, в конечном итоге это можно попытаться доказать и получить возмещение ущерба. Ну что ж, про те, чи отримують українці компенсацію за травми на робочому місці, дізнавалась наша журналістка Лариса Зубенко. Подивимося сюжет і продовжимо. Ігор Будівельник. Він травмувався під час робіт на висоті у 2007 році. Каже, виконроб відправив тоді ще недосвідченого хлопця на складні роботи, без належного оснащення з безпеки. Я поламав руку, і після того за свої кошти, мене хлопці з бригади мене там помогли мені, виходить. От. І хлопці мене затягнули, а забрали вже в обшагу. А вже після общаги вже завезли мене, виходить, на Дружбину роль в лікарню. Керівництво викликати швидку на місце події відмовилося. Мало того, про компенсацію навіть не йшлося. В кінці, коли я отримав зарплату, я кажу, запитання поставив, якусь компенсацію туди-сюди.
всі обморозилися, ніхто нічого не виплачував. Ще тоді, у 2007-му, чоловік витратив на лікування 5 тисяч гривень без жодної допомоги роботодавця. Каже, травма і досі нагадує про себе. Коли приміна погоди дає на руку, крутить руки. Спеціаліст з охорони праці на будівництві Євген Янченко вважає, що найстрашнішим є приховування таких випадків з боку керівництва. Це достатньо часто відбувається. Фірми і підприємства діляться на два типи – добросовісне і недобросовісне. Одні виплатять чоловіку навіть більше, ніж може той же фонд страхування. Другі ж можуть пообіцяти, але не виконують це обіцяння. Професія будівельника лише на 5-му місці в рейтингу найнебезпечніших. На їхню долю припадає тільки 16% травм. За останні місяці в столиці зафіксовано кілька гучних випадків смертей на будівництві. Коротка і сумна статистика. Вулиця Кирилівська. 17-річний хлопець загинув під кам'яною стіною. Вулиця Лобачевського. Ще одна смерть. Трагічна подія сталася на цьому будівництві. Тіло молодого хлопця-будівельника знайшли на 13-му поверсі. Йому виповнилося лише 24 роки. Ймовірно, він впав з 22-го або 23-го поверху. Подробиці поки що невідомі. Дані не розголошуються, йдеться слідство. Попри сумну статистику, травми отримують не лише на робочому місці. Віктор – оператор одного з київських телеканалів. Він потрапив у ДТП на службовій машині, коли працівників розвозили після роботи. Перелом позвоночника і черепно-мозгова травма закрита. У Віктора не було страхового полісу, проте йому пощастило отримати компенсацію від підприємства. Да, виплатили мені компенсацію, собственно говоря, згідно чинного законодавства в той время, которое действовало, столько і заплатили. Навіть після лікування чоловікові складно працювати за камерою. Травма мішає працювати, і комісія встановила 50% втрати трудоспособності. Дуже багато обмежень, які комісія МСЕК мені видвинув. І, помимо тих обмежень, відчувається дуже багато проблем, коли працюєш. Статистика каже, незважаючи на захист постраждалого законом, компенсації за виробничу травму українець частіше не отримує, ніж навпаки. На жаль, це часто залежить від доброчесності керівництва компанії. Лариса Зубенко, Станіслав Борчак, Дмитро Курченко, телеканал Київ. Ну що ж, ми будемо продовжувати. Пані Галино, ось в сюжеті будівельник сказав, що власним коштом лікувався. Так, травма про себе нагадує. І теж згадували про те, що досить часто буває таке, що керівництво підприємства і намагається якось владнати цю ситуацію з постраждалим, аби, ніби свої, так, сталося, все якось намагається владнати. Вже потім, якщо, наприклад, обдурили людину, різне буває, або не дослухалися до того, що вона просила, так, аби оцієї всієї історії з документами не було. І розуміє, що травма дуже серйозна, травма дає про себе знати. Після того, як минуло, 3 місяці, півроку, можна звернутися і сказати, ось в мене була травма, але не звертався, і довести через певний період часу, можливо чи ні? Если речь идет о производственной травме, доказать производственную травму через какое-то время, это нужно на основании тех документов, о которых говорил юрист. То есть это все равно нужно, это все завязано с производством. Человек имеет право обратиться и позже на травму. Но вообще по правилам, по-моему, насколько я знаю, акт о несчастном случае на производстве составляется в первые 3 или 4 дня. Должен быть составлен после получения травмы. Иногда эти акты составляются позже. Но все это все-таки решается, этот вопрос, который решается на уровне предприятия. Потому что фонд социального страхования, если, предположим, нет акта о несчастном случае, то есть факт производственной травмы не подтвержден официально юридически, фонд социального страхования не может проводить выплаты по данному случаю. Поэтому в данном случае все начинается с предприятия. Я у нас телефонный дзвіночок. Да, доброго вечора, слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Прошу, будь ласка. Дякую, що порушуєте таку дуже важливу тему. Хотіла б запитати щодо смертельного наслідку на виробництві. Угу. Яка процедура взагалі необхідна для розслідування та які необхідні компенсації можна отримати?
Зрозуміло, дякую вам. Щодо смертельного. Значить, в случае смертельного случая этот лишается компенсации, выдается, есть согласно закону о социальном страховании в результате несчастных случаев и заболеваний, предусмотрена определенная компенсация в случае смертельного исхода при трудовому увечье или профзаболевании. Значит, для этого фиксируется, ну, во-первых, факт травмы, факт смерти, и тогда семья, которая осталась на попечении, была на попечении пострадавшего, она имеет право на возмещение ущерба. Значит, ну, смертельные случаи мы как бы не рассматриваем, хотя у нас иногда бывают ситуации, когда мы рассматриваем такой вопрос, как причина, связь причины смерти с бывшей там, производственной травмой. Такой вопрос может рассматриваться. И в таких случаях выплачивается компенсация семье. То есть тех, это может быть жена, это могут быть несовершеннолетние дети. То есть в тех случаях, когда это предусмотрено законом о социальном страховании. Угу. Ну що ж, доєднується до нашого спілкування Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики. Пане Андрію, доброго вечора, радий вас вітати. Вітаю вас і наших глядачів. Пане Андрію, говоримо зараз і про виробничий травматизм, про охорону праці. Порушували ми і юридичний момент трішки. Хотілося б від вас дізнатися щодо соціальних виплат. Ось щойно в студії був дзвінок і запитували, на яку компенсацію може розраховувати родина, близькі, у разі, якщо людина загинула. Зокрема, якщо є цифри найсвіжіші у вас щодо компенсації, якщо людина тимчасово втрачає працездатність і заразом якщо набуває одну з групи інвалідності. Прошу, будь ласка. Ну, дійсно, це, цим займається, якщо таке вже трагедія сталася, виплачує відповідні компенсації і соціальну допомогу, так званий соціальний фонд страхування на випадок нещасних випадків на виробництві. І це приймається після того, як створюється комісія, в яку входять представники інспекції, державної інспекції з питань охорони праці, профспілки і інші там органи державної влади. Да. І коли встановлюється по факту, хто там винен, роботодавець чи сам працівник, якщо винен роботодавець, то він повинен сплатити теж частину компенсації. Якщо людина отримує відповідно ступені інвалідності, то пропорційно до відповідної категорії інвалідності виплачується ця сума. І Державна інспекція праці повинна встановити, чому саме стався цей нещасний випадок на виробництві, надати відповідний припис власникам, роботодавцю, щоб вони усунули порушення, в результаті якого стався цей нещасний випадок на виробництві травматизм. І аж до того, що можуть випустити відповідні штрафи, і власники несуть від адміністративної до кримінальної відповідальності. Пане Андрію, щодо розміру компенсації у разі втрати працездатності, набуття людиною інвалідності, або, скажімо, якщо просто витрати на лікування за той час, поки людина не працювала. Як за рахунок чого встановлюється розмір цієї виплати, цієї допомоги? Ну, це залежить від важкості травмування людини. Відповідна компенсація сплачується. Це я можу так сказати. І це встановлює відповідна комісія, і потім соціальні органи забезпечення, і родина повинна звертатись до відповідного фонду страхування нещасних випадків на виробництві. Саме цей фонд буде виплачувати цю суму. Там різні суми в залежності від різних випадків, так що сказати про якусь одну там суму важко. Треба розглядати окремо випадки, ну, так? Кожен случай травматизму на виробництві треба розглядати індивідуально. Ось що я зрозуміло. Пане, від цього буде і відповідна сума виплати. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, доєднувався до нашого обговорення телефоном. Залишається у нас лічені хвилини, і щоб зробити підсумок, підбити підсумок нашої розмови, давайте ще раз нагадаємо, у разі
травмування у разі нещасного випадку, перелік і, зокрема, документів, що треба зафіксувати для того, аби отримати вже в майбутньому допомогу або компенсацію за лікування. Прошу, будь ласка, пані Галина. Значить, ще раз я повторюсь, що якщо случай, нещасний случай произошел на производстві, в таких случаях обязательно собирается комиссия і факт производственной травмы фиксируется соответствующими актами несчастных случаев Н1 и Н5. Больной проходит лечение. Лечение может быть по больничному листку до 120 дней без прохождения МСЭК или больше 120 дней, если благоприятное течение, и больной может долечиться без тяжелых последствий. Или же он тогда, если же травма тяжелая, устанавливается группа инвалидности. Для того, чтобы мы рассматривали вопрос и о степени утраты трудоспособности без группы инвалидности и рассматривали вопрос об инвалидности вследствие трудового увечья, необходимо, чтобы на МСЭК, кроме медицинских документов, пакета медицинских документов о лечении, заключении, там, обследовании, обязательно представлялся акт о несчастном случае. И обязательно, значит, если речь идет о степени утраты трудоспособности, обычно дается еще направление предприятиям или фондам для определения степени утраты трудоспособности. То есть, если, предположим, в результате травмы человек не является инвалидом, не стал, слава богу, инвалидом, но какие-то изменения функциональные есть, ему в зависимости от тяжести данной травмы определяется процент утраты трудоспособности. Mm-hmm. Ну, в цифрах это может быть без группы инвалидности определяется от 5 до 25% в зависимости от тяжести оставшихся функциональных нарушений. Если же речь идет о группе инвалидности, то каждая третья, вторая и первая группа инвалидности имеет соответствующий процент утраты трудоспособности. В зависимости от травмированного органа, в зависимости от состояния, то есть кроме группы инвалидности определяется еще и процент утраты трудоспособности. Угу. И по вот справочке, я еще раз 30 повторюсь. 30 секунд у нас просто залишается. Значит, так. Он получает пенсию по группе инвалидности от трудового увечья и получает возмещение ущерба по степени утраты трудоспособности, получает возмещение ущерба со стороны фонда на лечение, на обеспечение его средствами передвижения, ухода, медикаментами и так далее. Пані Галино, дякую вам. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Галина Ломарьова, лікар-хірург, голова Центральної медико-соціальної експертної комісії номер 2 міста Києва. Мав ще бути у нас і представник Державної служби України з питань праці, але, на жаль, не прийшов. Далі про таке. Влітку розпочнеться ремонт Шулявського шляхопроводу. Наймасштабніше відключення води чекає на столицю 30 та 31 березня. Про це детальніше у нашому огляді. Увага на екран. Наймасштабніше відключення води чекає на столицю 30-31 березня. У деяких районах Києва з 10-ї години п'ятниці до 7-ї ранку суботи частково обмежать водопостачання, бо на насосній станції Крутогірна мінятимуть аварійно-запірну арматуру. Стосуватиметься воно практично всіх правобережних районів міста. Зокрема, повністю без води залишиться Південна Борщагівка, Академістечко, житловий масив Нивки, район Шулявка в межах вулиці Вадима Гетьмана, Виборської, Гарматної, Польової та суміжних вулиць. Зрештою, адрес можна ознайомитись на сайті МДА. Уже з цього літа в Києві розпочнеться ремонт Шулявського шляхопроводу. Про це сказав заступник голови КМДА Дмитро Давтян. На першу чергу реконструкція, яка має завершитися ще цьогоріч, виділена 380 мільйонів гривень. Повна реконструкція, кажуть КМДА, займе 17 місяців і коштуватиме 811 мільйонів гривень. Замість старої конструкції шляхопроводу побудують нову. Грошей повинно вистачити, щоб розширити дорогу до 6 смуг. Жоден зі 125 торгових центрів Києва не відповідає державним будівельним нормам. Про це на прес-конференції заявив архітектор Віктор Гліба. Згідно з нормами пожежостійкості, між капітальними стінами торгового центру має бути площа 2,5 тисячі квадратних метрів. Між капітальними стінами не повинно бути алюмінієвих та пінопластових перегородок. Жодна з наших перегородок в супермаркеті, гіпермаркеті або торговому центрі не відповідає цим вимогам. Вони не вистоять довше 15 хвилин, якщо буде пожежа. І як спрацює крапельно-повітряна сигналізація, вже неважливо. Тому, за оцінками архітектора, будь-який столичний ТЦ може повторити Кемерово. Ну що ж, за лічені хвилини будемо говорити про таке. Отже, чи буде перезавантаження НАЗК? Як на результативність роботи вплине новий очільник, коли попередній залишається членом колегіального органу? Яка доля інформації від електронних декларацій, чому після оприлюднення шокуючих статків так і не було резонансних справ?
І, власне, перевірки торговельно-розважальних центрів столиці на пожежну безпеку розпочнуться з 3 квітня. Про це за лічені хвилини. Дочекайтеся.